на лікарняний до ворогів. Вони стріляють в українських військових, а потім лікуються із ними в одній палаті. Як бойовики стають пацієнтами українських лікарів? Він же не пише у себе «бойовик» на лбу. Він не пише «бойовик» в паспорті. Маріуполь, Краматорськ, Дніпро – які міста стали справжньою меккою медичного туризму серед терористів? І як вони взагалі виїжджають з Донецька та Луганська? Хто не хоче, щоб його бачили на КПП, тот іде мимо КПП. Кому вигідне лікування бойовиків в Україні? Чи можуть наші медики відмовитися від таких пацієнтів? І як серед ваших сусідів по палаті розпізнати тих, через кого в країні бойові дії? Не пропустіть! Сьогодні він біжить з автоматом на українського військового, коригує вогонь по позиціях наших бійців і зливає ворогу інформацію про розташування техніки. А вже завтра біжить оформлювати на підконтрольній офіційному Києву території пільги, посвідчення переселенця і звертається до лікарів. Тобто є реальні випадки, коли бойовики або працівники адміністрації всяких окупаційних вполне легально оформляли собі українську пенсію. Доходить до смішного, бойовик, отримавши ранення, оформляет в Донецке на МСЕКе себе инвалидность и выезжает в Украину и оформляет пенсию как инвалид. Військові експерти в один голос кажуть – це повний абсурд. Спецслужби не працюють на повну. Саме вони мають відсіювати тих, хто воює проти України, і не пускати їх на підконтрольну Києву територію. Однак на лінії зіткнення ті гуляють, наче це набережна на курорті. Не стоїть задача вести учет, допустим, граждан Украины, оставшихся на оккупированных территориях, которые принимают участие в незаконных вооруженных бандформированиях. Эти люди не попали в не объявлены в розыск даже внутри страны. Інша справа, кажуть спеціалісти, що коли бойовики вже виїжджають до мирної України, розпізнати в них ворога майже неможливо. Адже у кожного так званого ополченця на руках залишився український паспорт. А з цим документом він повноцінний громадянин, і відмовити йому в наданні послуг, тим паче медичних, ніхто не може. Він же не пише у себе «бойовик» на лбу, він не пише «бойовик» в паспорті. Он с украинским паспортом, с пропиской Донецкой или Горловки свободно выезжает с оккупированной территории на украинскую. На тимчасово окупованих територіях отримати якісні медичні послуги сьогодні неможливо. Кваліфікованих лікарів майже не залишилося, та й місцевих бойовиків там лікувати ніхто не рветься. Там лечиться тяжело. Тобто там не хватает врачей, не хватает специалистов. Просто почему многие выехали? Приехавшие из России – это безальтернативный вариант, и это первые в очереди. Если ты местный, донецкий, тебе ничего не стоит выехать в Мариуполь или Бахмут. Більше того, самі лікарі кажуть, що навіть паспорт не потрібен, щоб тобі надали невідкладну допомогу. Тим більше у прифронтових Маріуполі, Краматорську чи Костянтинівці, куди звозять і поранених військових, і мирних жителів, якими часто прикидаються бойовики. Якщо характер поранення може свідчити про те, що він має кримінальний характер, допомога абсолютно в 100% випадків надається. Але це ще квіточки. Ви точно неодноразово бачили скриньки для пожертв, в які начебто збирають гроші на лікування наших бійців. Так от, ваші 10 гривень далеко не завжди йдуть на допомогу захисникам нашої батьківщини. Собирали деньги даже на лечение атошника, а в результате оказалось, что приехал вот такой парень из числа сепаратистов и лечился за пожертвования, собранные волонтером. Тож, поки в Україні не почнуть фільтрувати всіх, кого пропускають через лінію зіткнення, готуйтесь, що зможете зустріти в черзі до лікаря чи навіть просто у магазині того, через кого ваш син, чоловік чи брат вже рік живе в окопах та під обстрілами. Денис Квартальнов, Андрій Горобченко. Ранок з Україною.